співаючи українські пісні, школярі малюють для військових. 9-річна Марта Гевко розповідає, сьогодні разом з однокласницями вирішили зобразити червону калину як символ України. Я люблю Україну через те, що я в ній народилась, і це наша рідна країна, через те, що вона дуже добра, не нападає на інших і тільки захищає себе. 7-річний Давид Кабаков малює Україну та Росію. Хлопець каже, вірить, що Збройні Сили відвоюють українські території. Вони воюють, захищають нас, щоб ми спали добре. От, наприклад, мій хрестний пішов на війну. Я дуже за ним скучаю. Малюють для військових також діти, які приїхали з регіонів, де тривають бої. Це Олексій Бойко з Харкова та Жорж Кульчинський з Києва. Це, щоб воєнні підняли настрій, щоб вони краще воювали, щоб вони швидше перемогли Росію. Майже 500 дитячих робіт передали пораненим військовим у Тернопільську обласну лікарню, розповідає психологиня-волонтерка Марія Багрій. Не всі хочуть йти на контакт, але коли ми, наприклад, кажемо, що ось ми маємо малюнки, для вас діти намалювали, обличчя хлопців міняється і вони з нетерпінням чекають завжди, що ось принесіть щось нам, бо то є для них велика підтримка. Малюнки військовим можуть передати усі охочі, розповідає Марія Багрій. Скриньки для них розмістили на 5 локаціях Тернополя, зокрема у центрі міста, на масиві Сонячний та Дружба. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.